Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину далі. Ворожа атака по Дніпру. Проти ночі 9 листопада рашисти поцілили шахідами в логістичне підприємство міста. Внаслідок обстрілу поранені 4 працівників цього підприємства. Всі вони у лікарні. Стан 3 з них медики оцінюють як важкий. Це чоловіки від 18 до 45 років. Всі вони отримали ушкодження, минно-вибухову травму, політравму. А політравма – це значить ушкодження декількох органів та систем, травми грудної клітини, черевної порожнини, переломи кінцівок і є травмування магістральних судин нижньої кінцівки. Декого з них оперували вночі і зараз подали на другу операцію. На місці через ворожий удар виникло сильне загоряння. Рятувальники полум'я вже приборкали, та поки ДСНСники боролися з вогнем, рашисти поцілили по цьому об'єкту ще раз. Під час виконання робіт було ще здійснено 2 прильоти, скажімо так, цих шахедів, після чого особовий склад залишив об'єкт, зайняли безпечні участки, безпечну відстань і далі контролювали цю пожежу, щоб не було розповсюдження на сусіднє підприємство. Обстрілювала російська орда і Нікопольський район. Рашисти обстріляли 2 громади – Мирівську та Марганецьку – з градів та важкої артилерії. Внаслідок атаки пошкоджені приватні будинки та підприємство. Зачепило і лінії електропередач. На щастя, обійшлося без постраждалих. З 1 грудня житлові субсидії призначатиме і виплачуватиме пенсійний фонд. Такі зміни ухвалив український уряд. Але до 30 листопада для призначення субсидії містяни можуть ще звертатися до управлінь соцзахисту за місцем проживання. Документи можна безпосередньо принести до управлінь, подати через сайт Мінсоцполітики і портал «Дія». До пенсійного фонду люди повинні будуть або прийти особисто, або надіслати пакет документів поштою. Громадянам, які отримували житлову субсидію в попередньому опалювальному сезоні, їх перепризначать автоматично. До пенсійного фонду документи подаються незалежно від місця реєстрації громадян, а до управлінь соцзахисту лише за місцем офіційної реєстрації. Переселенці також можуть звертатися за призначенням субсидії. Якщо громадяни, які були зареєстровані на території, яка зараз знаходиться під окупацією і раніше отримувала житлову субсидію, то таким громадянам субсидія житлова теж розрахована автоматично. Також були внесені зміни, відповідно до яких у разі, якщо громадяни були звільнені з роботи у період дії військового стану, то до сукупного доходу про розрахунку субсидії таких громадян враховуються не заробітна плата такого громадянина, а допомога по безробіттю за останній місяць відповідного періоду. Муніципальна автоколона тепер є у Дніпрі. Це стало можливим завдяки транспорту, який передали нам Київ, Вінниця, Рівне та місцеві бізнесмени. Після того, як наприкінці вересня російська ракета знищила потужне місцеве АТП, вбивши 3 його співробітників і спаливши понад 100 громадських автобусів, Дніпро зіткнувся із загрозою транспортного колапсу. Зараз місто подолало дефіцит автобусів, отримавши машини від дружніх українських міст та приватних підприємців. Наразі новостворене комунальне автопідприємство потребує працівників, водіїв та слюсарів. Зараз потреби перекривають фахівці КП «Дніпровський електротранспорт». Так, майстрам ремонтних цехів вдалося швидко опанувати технічні особливості переданих автобусів. Хутко перекваліфікуватися змогли й деякі водії тролейбусів. Я проработал 15 лет водителем троллейбуса уже. Мне абсолютно не тяжело, габариты я чувствую. То есть это не с легковой пересаживаешься на автобус. Легко просто. Автобусы хорошие, качественные, удобно на них. То есть нет никакой проблемы, для меня точно не составило проблемы. Удалось восстановить этот баланс и полностью заполнить пробел по технике на маршрут. Мы создали новую автоколонну, что позволит качественнее обслуживать транспорт пассажиров и, что в первую очередь, повлияет на безопасность. Автопідприємство Дніпра створене з нуля, але це було необхідним кроком, зазначив мер Дніпра Борис Філатов і забезпечив комфортні поїздки дніпрян. Міський голова запросив у команду нового комунального підприємства. Нам потрібні робочі руки, тому що ми ніколи не займалися автобусами, я вважаю, місцеве господарство. Зараз нам потрібні, по-перше, це водії, по-друге, нам потрібні слюсарі, всі люди, які будуть допомагати місту, працювати на місто, отримувати гідну заробітну платню. Україна сьогодні написала радіодиктант національної єдності. Вже 22-й рік поспіль у День української писемності та мови кожен бажаючий міг перевірити рівень своєї грамотності та долучитися до національного флешмобу. Цьогоріч читали твір письменниці Ірини Цілик «Твій дім», диктувала акторка Ада Роговцева. Диктант єдності писали школярі і студенти, науковці та представники влади, лікарі і військові. В Україні, за кордоном, в окопах і укриттях. Долучився до диктанту і «Відкритий». Честь медіахолдингу представляла продюсерка і за сумісництвом літературна редакторка Валентина Максимович. Через неї щодня проходить безліч текстів. Зізнається, для неї диктант виявився надскладним. Не за граматикою, а емоційно. Це був мій перший досвід написання такого диктанту. Зазвичай я тільки перевіряю готові тексти. Насправді він не був дуже складний за правописом, однак він був дуже складний емоційно, бо називався він «Твій дім». І кожен, хто писав його, міг відчути ось цей свій дім. У когось він справді вмістився у валізку, а у когось він стоїть із пошрамованими та вибитими шибками. Тому, мабуть, в кожному серці відгукнувся цей диктант і хотілося це слово «дім» написати такими великими літерами. Повернулася з перемогою. Президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк привітав дзюдоїстку Єлизавету Литвиненко з бронзою. Її 18-річна спортсменка здобула на чемпіонаті світу із дзюдо. Скільки готувалася та про перші відчуття після перемоги – дивіться далі. Вона закохалася в цей вид спорту, коли була ще дитиною. 6 років тому Лізу на дзюдо привів тато. Декілька тренувань і цей вид спорту підкорив серце маленької Лізи. Мені сподобалось і почала тренуватися. Спочатку не все вдавалося, але після перших змагань я зрозуміла, що дзюдо стане справою моєго життя. А далі сотні тренувань, години щодня у спортзалі та десятки змагань. Наполегливість та бойовий дух відрізняли Лізу від інших. Тож тренер моментально розгледів у дівчинці спортивний потенціал. Десятки медалей, перемоги у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Однак і цього замало. Одна з мрій дівчинки була підкорити ще вищі вершини. І ось Ліза вже стоїть на п'єдесталі чемпіонату світу із дзюдо 2022. А на шиї виблискує довгоочікувана нагорода. Це не передай словами, але гордість за себе, що я змогла. Я кожного дня, кожної ночі перед сном думала, що я хочу приїхати тільки з медаллю і ніяк іначе. І так в мене гарне жеребкування було, і все вдалося. Однак перемога ніколи не дається легко. До змагань Ліза готувалася декілька місяців. Щоденно відточувала прийоми на тренуваннях та морально налаштовувалася на поєдинок. У сутичці за бронзу навіть перемогла олімпійську чемпіонку. Тренування проходили 3 рази в день, можна сказати так. Получається, утром у нас в 7 часов був підйом, у нас була або зарядка, або прогулка или растяжка. И у нас в 10 тренировка была, и отдых, и потом в 5 часов. Эмоции были очень большие, такие, когда особенно Лиза боролась, переживал, не нервничал, все. Как-то был уверен, что она в этот момент, этот день она может принести медали. На чемпіонаті світу юна дзюдоїстка до бронзи виграла 4 сутички. Програла при цьому лише 1. Президент Федерації дзюдо України каже, такі результати не тільки приємна подія, а й грандіозний результат як для Дніпропетровщини, так і для країни. Вона завоювала бронзу, виконала норматив заслуженого майстра спорту України. Для нас это очень резонансная событие и очень большой результат. Это очень большое значение. Это значит, мы очень сильный самоотверженный народ. И в сложные минуты и часы консолидируемся полностью и идем вперед. У нас очень большие результаты не только по взрослым спортсменам, по кадетам, по юношам. Тільки-но оговталась від бронзової перемоги, як уже будує нові спортивні плани. Відтак, на початку грудня Ліза їде на світовий чемпіонат Гранд Слем. Далі – Мастерс у Тель-Авіві, де зустрінеться з кращими спортсменами світового рейтингу. Усі ми сподіваємося, що вже зовсім скоро дзюдоїстка Ліза Литвиненко хизуватиметься перемогою на Олімпійських іграх. Дар'я Пшенична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Одразу після новин дізнавайтесь, якою буде погода. Більше читайте на нашому сайті, сюжети на YouTube. Тримаємо стрій. Ми – мужня країна, Україна.